Рішенням міськвиконкому визначили три місця на околицях міста, де можна годувати безпритульних собак та котів. Одне з них – поблизу мосту через річку Горинь. За словами волонтерки громадської організації «Обличчям до тварин» Марини Котович, місце не пристосоване для цього. Ми не маємо уяви, як можна з двора безпритульну собаку привезти сюди і погодувати тут, чи безпритульного кота привезти і тут погодувати. Місце не облаштоване. Прийняте рішення мером не обдумане. Він більше того, він столкнув людей, він на скандали столкнув. У нас є такі случаї, що за волонтерами бігають з фотоапаратами, фотографірують. Проблем з тим, щоб безпритульні собаки приходили на конкретне місце, аби поїсти, немає. Про це каже перший заступник Нетішинського міського голови Іван Романюк. За його словами, якщо там буде знаходитися їжа, то частина собак самі туди переберуться. Визначене місце, воно буде облаштоване, тварина буде там отримувати їжу, і сенсу бігти в місто десь ще шукати не буде. Тому нами було прийнято, з одної сторони, можливо, жорстке рішення не кормити тварин в місцях скупчення людей, великого скупчення, для того, щоб уникнути саме конфлікту. Постійно годує та піклується про собак Нетішинка Лариса Семенівна. Каже, водити їх на призначені місця нереально, а за опіку над чотирилапами їй погрожують штрафом. У нас Варшавський район дуже великий, собак багато, а площу виділили за стадіоном. За центральним стадіоном. І це я маю зібрати всіх собак, щоб іти туди за стадіон кормити. Це по якому, як це виходить? Прийдемо ми з нашого району, з другого району прийдуть, і що ці собаки будуть там робити? Там вони з'їдять один одного. Штрафувати будуть лише тих, хто годує безпритульних тварин у під'їздах житлових будинків, оскільки нині така проблема існує, каже заступник міського голови Іван Романюк. Та додає, поки що жодного протоколу про правопорушення не склали. Оцю проблему ми хочемо вирішити. Який варіант цього вирішення, якщо не штрафувати, якщо не зобов'язати людину не кормити, іншого немає. Ми не хочемо знищувати тварин, бо на її місце прийде інша собака, яка не соціалізована, яка буде знову ж більш агресивно кидатися на людей, бо буде боротися за цю їжу. Аби вирішити проблему популяції безпритульних тварин у місті, їх раз на тиждень відловлюють та привозять до ветеринарної лікарні на стерилізацію. За словами ветеринарного лікаря Федора Годованюка, цього тижня стерилізували 5 собак, а за минулий рік – 160. Ми їх стерилізуємо, вони їх стараються день-два перетримку і випускають на те саме місце. Тому що по правилах потрібно, якщо щоб не збільшувалось поголів'я, і ту сулю, де виловили, її треба назад, то її вже місце. Вона не дасть на свою територію другим собачкам, і тому за цього воно йде зменшення. Через заборону годувати собак, каже волонтерка Марина Котович, бували випадки, коли на зоозахисників під час годування тварин нападали. Жінку, яка годувала безпритульну собаку, прохожа жінка лупила сумкою по голові. За те, що вона годувала? Да, за те, що вона годувала собаку безпритульну. Нетішинці, з якими ми поспілкувалися в місті та які виступають за рішення про заборону годування собак в межах міста, на камеру свою позицію озвучувати відмовилися. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.